Я впевнений, що наша спільна робота в межах цього заходу стане дієвим поштовхом для втілення в Україні багатого міжнародного досвіду функціонування інститутів капеланів, адже у роботі конференціями братимуть участь представники капеланських служб Збройних сил тих країн, що є близькими нам за духом, поглядами та позицією. Країн, з якими ми маємо і спільне минуле, і що є більш важливим, я впевнений, спільне майбутнє. Потребує чіткого визначення статусу капелана, який би гарантував високий ступінь соціального захисту та моральної підтримки військового духовенства. І хоча на даний час в Збройних силах та Національній гвардії України працює 173 священнослужителя різних релігійних конфесій, з яких майже 150 знаходяться у підрозділах, що виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Саме на передових позиціях, саме там, де більше всього небезпечно. Військове духовенство формує потужну систему підтримки високої боєздатності, патріотичного духу і морально-психологічного стану всіх військових формувань країни. Вважаю, що могутня нація, потужна система переможних та боєздатних військових формувань можуть бути сформовані тільки на високоморальних та духовних засадах. Тільки людина, яка глибоко вірує, здатна перемогти себе, повести за собою інших, здобути перемогу для країни, для нації. Без щирої віри не можна рухатись вперед. Впевнений, що високий і фаховий представницький рівень учасників зібрання дасть можливість виробити дієві пропозиції та рекомендації, які сприятимуть виконанню одного із найважливіших завдань стратегії національної безпеки України – створення високоефективних, боєздатних підрозділів Національної гвардії, Збройних сил та інших військових формувань на основі високих моральних та духовних принципів. Чаші для осячення води, а також її можна використовувати для хрещення. А ось такий видається спальний мішок. Монтовний, звичайний, окремо монтовний, готовний до живого воїна. Подалі завдання, наприклад, пост. Наше завдання – забезпечити нашу армію не тільки сучасною зброєю, не тільки найкращою військовою технікою. Дуже важлива задача – будувати нашу армію на потужному фундаменті духовності і моралі. Тому що саме коли на такому фундаменті будуються армії, вони стають непереможними. І саме духовність, відповідальність за себе, за власну країну, саме віра відрізняє українського воїна від загарбника космополіта. І я переконаний, що саме віра сотень тисяч наших героїв, їх впевненість в собі, їх відповідальність перед власною країною зупинила, дала можливість зупинити ворога, який був значно і сильніший, і значно перевищував і в чисельності, і в озброєнні.